Під час голосування не можна порушувати громадський порядок безпосередньо на виборчих дільницях. Крім цього, не можна будь-яким чином агітувати за того чи іншого кандидата. Особливо з виборцям необхідно звернути увагу, тому що дуже часто ми беремо якийсь пакет і не звертаємо на увагу на те, що на ньому зображено. А це може бути якийсь один з рекламних пакетів одного того чи іншого кандидата, і стосовно громадянина може бути на рівному місці складено адміністративний протокол. Те саме стосується і різного роду рекламної продукції, і кепок, ручок, і так далі, і так далі. Тобто, якщо будь-який елемент одягу може навіть агітувати за того чи іншого кандидата, то відповідно може бути складений адміністративний протокол. Крім цього, звичайно, вже не один раз говорили щодо фіксації свого вибору чи результату свого голосування на будь-який телефон. Одна справа, коли це йде фіксація для себе на пам'ять, а зовсім інша, коли це потім висвітлюється в мережах, це вже також є одним з елементів агітації у безпосередньо у день виборів.